партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 25 серпня 1609 року Галілео Галілей продемонстрував Венеціанській вченій раді свій новий винахід – телескоп. А чи дозволить тернопільська погода цього дня нам побачити зорі? Слухаємо тернополян. Доброго дня! 25 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте майже без опадів. Вночі температура повітря 8-13 градусів тепла, а в день 21-26. Мінлива хмарність, місяцями короткочасні дощі та гроза. Вночі температура повітря 9-11 градусів тепла, а в день 22-24 градусів. А 25 серпня народився український письменник Павло Загребельний та шотландський кіноактор та продюсер Шон Коннері. Дивіться тернопільську погоду щодня на нашому сайті tv4.t.ua. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.